цьому випуску Чісора заявив, що поб'є Усика, як тільки той попадеться йому на обличчя. Ф'юрі та Джошуа будуть битися за пояс чемпіона WBA. Український боксер Владислав Сіренко сенсаційно нокаутував топ-боксера Ото Валіна, який ще нещодавно перемагав росіянина Гассієва. Друзі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа можуть побитися за титул чемпіона WBA. За інформацією промоутера Ф'юрі Спенсера Брауна, переможець цього протистояння між Джошуа та Ф'юрі має стати володарем поясу, яким донедавна володів українець Олександр Усик. Я зроблю все можливе, щоб на кону бою з Джошуа стояв титул WBA. Нас чекатиме справжній супербій, якщо йому додати ще й титульної інтриги. Пояс є вакантним, то чому б не розіграти його між Ф'юрі і Джошуа? Хіба можна вигадати поєдинок краще? Тоді переможець стане триразовим чемпіоном світу, тим більше, що вони обидва в різні роки володіли цим титулом. Мені дуже подобається ця ідея, вона здається цілком розумною. Необхідно зв'язатися з WBA, підсумував Браун. Відзначимо, що зараз пояс належить Мурату Гассієву, а тому поки не зрозуміло, яким чином WBA збирається звільнити його. Дерек Чісора заявив, що готовий побити Усика, як тільки побачить його своїм обличчям. Британський боксер надважкої ваги Дерек Чісора розповів, що готовий влаштувати бійку з колишнім абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі Олександром Усиком. Цитуємо британця. «Пішов цей Усик ви знаєте куди. Коли я його побачу, то поясню йому, що до чого. Я поставлю його на місце. Так, я готовий розпочати бійку з Усиком, щойно побачу його. Він уже знає про це. Я йому вже сказав. Знаєш, як мене називають на вулицях? Дібо – це хуліган з фільму «П'ятниця», який тримав у страху весь район. Усику буде не солодко, я зразу його вирублю», – сказав Чісора. Нагадаємо, що до цього британець нібито образився на Усика через те, що той не захотів ставити свій пояс IBF на кону поєдинку між Чісорою і Вайлдером. Дерек заявив, що більше не поважає Усика та не вважає його своїм другом. Усик особливим способом допоміг Джошуа перемогти у важкому бою. Цими вихідними у Саудівській Аравії відбувся масштабний вечір боксу, організований Туркі Аль-Шейхом. Головною подією шоу став поєдинок між колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа та албанським супертяжем Крістіаном Пренгою. Початок зустрічі склався для британця невдало. Уже в першому раунді Джошуа двічі побував у нокдауні, чим неабияк здивував уболівальників та експертів. Втім, AJ швидко зумів переламати перебіг поєдинку. Уже в другій трихвилинці він перехопив ініціативу, почав домінувати над суперником, методично притискаючи його до канатів і нав'язуючи свій темп. У підсумку Джошуа нокаутував опонента вже у другому раунді. Виявилося, що до цієї перемоги особливим чином долучився й український чемпіон Олександр Усик, який налаштовував Джошуа на цей поєдинок. Перед самим початком бою він помолився за успіх британського боксера. Ось що після бою заявив сам Усик. Який неймовірний бій. Саме такого повернення всі й чекали. Домінантна перемога нокаутом у другому раунді. «Вітаю, брате. Ентоні Джошуа стане наступним абсолютним чемпіоном світу», – сказав українець. Відомий український боксер зазнав поразки у Нью-Йорку. У ніч на 27 липня в американському Нью-Йорку проходив турнір Zuffa Boxing 9 від президента UFC Дейни Уайта та саудівського функціонера Туркі Аль-Шейха. Головний карт відкрив 10-раундовий поєдинок в середній вазі до 72,6 кілограмів. На рингу зустрілися українець Сергій Дерев'янченко та американець Джаліл Хекет. Вже з перших раундів Дерев'янченко не форсував події, намагався захопити контроль у центрі рингу і фехтував джебами на дальній дистанції. Хекет чудово рухався на ногах, зробивши ставку на роботу другим номером. Американець підвищив темп бою у другому раунді і декілька разів небезпечно дістав опонента. Сергій успішно відповів правим боковим, але заробив дуже неприємне розсічення.
Дерев'янченко провів чудовий третій раунд, в ході якої завдав серйозної шкоди американцю, регулярно прошиваючи захист 23-річного суперника. Однією з головних проблем для 40-річного українця стала кров, яка заливала обличчя. Джаліл перехопив ініціативу, успішно піднімав темп бою і періодично діставав Сергія дуже небезпечними атаками. Хекет продовжував домінувати на рингу, вибухав на ближній дистанції і забирав раунд за раундом. Дерев'янченко не встигав за швидкісним та маневреним суперником. За підсумками 10 раундів судді зафіксували перемогу американця одноголосним рішенням суддів. Суперник був швидшим, точнішим і успішнішим в більшості епізодів. У підсумку саме він і переміг українця. А от інший українець на цьому ж таки шоу «Вечора боксу» від Зуфа в Америці створив справжню сенсацію та неочікувано переміг топ-боксера із Швеції. На рингу у Нью-Йорку у 10-раундовому бою також зійшлися українець Владислав Сіренко та швед Отто Валлін. Сіренко з перших секунд кинувся на суперника та почав засипати шведа величезною кількістю ударів на ближній дистанції. Отто, котрий вважався фаворитом цього протистояння, відстрілювався джебами. Український боксер успішно пресингував опонента, непогано комбінував та прошивав захист досвідченого шведа аперкотами. Сіренко та Валін продовжували обмінюватися ударами. Трохи успішнішим в більшості епізодів виявлявся саме українець. Темп бою знизився ближче до екватора через втому обох боксерів, проте хід протистояння залишився тим самим. І Владислав, і його суперник викидали величезну кількість неакцентованих ударів. Сіренко успішно провів 8 та 9 раунди, епізодично включав швидкість, після чого Валін стикався з проблемами і пропускав дуже небезпечні атаки на ближній дистанції. Коли у останньому раунді до фінального гонгу залишалося декілька секунд, українець встромив у голову суперника боковий удар і брутально нокаутував фаворита. Швед довго лежав без тями і не міг підвестися на ноги. Божевільна перемога українського боксера проти опонента, який бився з Джошуа, Ф'юрі та ще нещодавно перемагав Гассієва. Таким чином можемо зробити висновок, що якби Сіренко зараз зійшовся у бою проти того самого Гассієва, то цілком ймовірно міг би забрати пояс чемпіона WBA у росіянина. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.